дуже багато. Учасниками благодійного фотопроєкту стали діти з інвалідністю та представники різних професій, спортсмени, лікарі, поліцейські. Вирішили взяти участь у проєкті разом з сином і Ольга Рязанова. Це все проходило в період карантину. Ми дуже були обмежені в спілкуванні. І у ці маленькі дні, коли ми мали можливість поспілкуватися і з дітьми іншими, з батьками іншими, це було дуже важливо для нас. Також це дуже важливий соціальний проєкт, тому що ми показуємо наших дітей. Вони дуже також потребують уваги від суспільства. Ми хочемо донести до них, що ми такі ж діти, такі ж маємо право існувати в суспільстві, як усі люди. Чому би не показувати нашому суспільству таких от дітей, як Сашко, Максим і всі інші діти, які участвували, ну, приймали участь в цьому проєкті. Вони дійсно сильні, вони витривалі, займаються різними видами спорту, і вони хочуть показати всім, менше своїм, як то кажуть, друзям, що це потрібно дійсно займатися спортом і всім остальним. Вони чемпіони Європи 2018 року в Женеві з Гарабоча. Фотопроєкт «Ті, хто надихається» започаткували громадська організація «Люди з інвалідністю Велі» та творчий колектив «Янголи добра». За словами Віктора Буки та Марини Колокот, вони разом з фотографиною Мариною Бурак на досягнутому не планують зупинятися. Другий рік поспіль ми випускаємо такий інклюзивний календар в рамках благодійного фотопроекту «Ті, що надихають». Робоча назва була «Сильні духом», і ми цілий рік працювали над тим, щоб відобразити, показати, що ми різні, але ми рівні. І, знаєте, цілий рік цей календар буде нагадувати тим людям, які приймають управлінські рішення, які працюють задля людей з інвалідністю, мам, які виховують дітей з інвалідністю, щоб вони створювали рівні можливості і права на рівні нашої громади. Зараз, напередодні Нового року, ми усі мріємо, але ми розуміємо, що у кожного свої мрії, але є мрії, які нас об'єднують. Це мир, це здоров'я, це добро, це бажання робити щось гарне, щоб у відповідь отримати посмішку. І ось ми це зробили, і ми зробили це вже вдруге. І ми не просто впевнені, ми не маємо жодного сумніву, що це тільки такий, знаєте, ще одна сходинка, що попереду дуже багато всього чарівного і неймовірного. І напередодні Нового року, Різдва, хочеться побажати всім творити добро. За словами організаторів, найближчим часом виставка фотографій соціального проєкту має відбутись у Херсонській міській раді. Анатолій Ігропеченко, новини на Суспільному, Херсон.